Валентина Мечник зі сльозами згадує березень 2017-го. Тоді серед білого дня велика пожежа у Дніпрі знищила дореволюційний будинок на 6 квартир. Від оселі, в якій жінка народилася і прожила 85 років, лишилися самі руїни. Ось це була кухня. Ось ця кімнатка була. Родичів пенсіонерка немає, але світ не без добрих людей. Після пожежі стареньку прихистили люди з будинку навпроти. В них пані Валентина живе й досі. Аби не бути тягарем, жінка допомагає по господарству, а ще віддає частину пенсії на сплату комунальних послуг. Ну, сусід прийшов, іди у мене живі. Платила, плачу, звісно. Просто, ну, невозможно його, ці руїни просто відкрити. Олена із родиною мешкала на першому поверсі. Тепер більшу половину місячних статків змушена віддавати за оренду квартири. Каже, врятувати власне майно не встигли, але те, що після пожежі якимось дивом вціліло, порозкрадали мародери. Нам, когда позвонили и сказали, что горит, мы бросились сюда. В квартиры мы попасть уже не могли. Все везде охвачено гарью. Офіційну причину займання не встановили й досі. Місцеві урядники хоч і визнали будинок аварійним, але погорільцям від того не легше. Люди твердять, численні звернення про надання іншого житла вже тривалий час залишаються поза увагою. Меру нашого міста нас не пустили, навіть не прийняли заявлення. Ми були у Грицая, там здані наші всі документи. Рішається питання, але він, по-моєму, ніяк не рішається. Как только Филатов, как только кто-то найдет деньги, мы вам перезвоним, мы вам сообщим, что у вас есть квартиры. Прошло полтора года, мы ходим по кабинетам, ну ходите, ну напоминайте о себе, ну ничего же не меняется. Рушаємо за офіційними коментарями і з'ясовуємо, справа таки зрушила. Втім, розраховувати на інше житло може тільки третина постраждалих родин. І ось чому. Из шести квартир, которые в этом доме находились ранее, то есть к нам обратилось две семьи по двум квартирам. Значит, одну из квартир трехкомнатную 23 августа мы дали одной семье. Вторая семья претендует на двухкомнатную квартиру, ей по закону положено, но значит, на сегодняшний день такой двухкомнатной квартиры в городе нет. Как только она появится, будут принимать решение о распределении этого жилья. Передбачити все неможливо, але щоб стихія не змусила вас облизня спіймати, візьміть до уваги цю пораду. Вона врятує не лише заощадження, а й нерви. Унікальний рецепт від таких бід – це страхування жилья. Артур Терещенко, Анна Вернігорова, Дмитро Большак, Тарас Іванов, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.